В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. 25 липня о 19 годині у квартирі по проспекту Центральному знайшли тіло жінки. Поліції про це повідомила мати загиблої. Скривавлене тіло патрульні виявили у ванній кімнаті. Зараз в квартирі у цього будинку виявлено тіло жінки з зовнішніми ознаками насильницької смерті. На місці події зараз працюють слідчі, оперативні співробітники, слідчо-оперативна група. Націлені вони на збір та доказів та встановлення особи, яка спричинила смертельні тілесні ушкодження потерпілій. Вказану подію кваліфіковано як умисне вбивство. Найближчим часом буде розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Олександр Голобродський залишається директором комунального підприємства «Центр захисту тварин». Про це на прес-конференції повідомив миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. На сьогоднішній день статус Олександра Голобродського – директор комунального підприємства. Я не видавав жодних нормативних там, чи будь-яких актів місцевого самоврядування, які були направлені на звільнення його з посади, відсторонення від виконання обов'язків чи будь-яких інших. Була лише надана моя усна рекомендація до остаточного поняття ситуації, до остаточного вирішення цієї ситуації. Захисники безпритульних тварин пікетують КП та міськвиконком з минулого понеділка через евтаназію собак. На 40-й сесії вони домоглись прийняття рішення про створення тимчасової депутатської комісії, яка перевірятиме діяльність КП за останні 3 місяці. Ще одним пунктом цього рішення стало відсторонення Олександра Голобродського від виконання обов'язків директора. Поки вирішуються паперові питання, противники діючого директора блокують роботу Центру захисту тварин. Міська влада до правоохоронних органів, як повідомив мер, не зверталась. Чим загрожує місту це блокування? Блокування роботи цього підприємства, воно призводить до зворотнього ефекту. Перше, є насправді агресивні тварини, які сьогодні продовжують накидатися на людей. Цих тварин сьогодні ми не відловлюємо. Друге, є трупи тварин, яких збивають авто, там, чи вони гинуть на вулиці, і їх потрібно підбирати і працювати з ними. Також, якщо блокується робота підприємства, вона цього не відбувається. Ну і третє, взагалі, це неприпустимо, коли блокують, призначити нашу людину, іначе ми будемо блокувати підприємство. Як розповів мер, на миколаївців очікує опитування стосовно бродячих собак. За його результатами буде написана міська програма, що регулюватиме роботу КП «Центр захисту тварин». Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому у мене все. Наступний випуск новин чекайте о 13:30. Гарного дня!